Сьогодні у Тернопільській дитячій поліклініці на вулиці Федьковича не просто людно, там гаряче. Медичні профогляди забирають час батьків і спокій маленьких пацієнтів. Адже простояти у спеку в чергах по кілька годин важко. Ситуацію з'ясовувала Олена Герасименко. 10:30 ранку. Кабінет ортопеда. Черга в'ється через увесь коридор. Плутанина в тих чергах, тому що всі хочуть зараз зайняти кілька черг до кількох лікарів, щоб швидше пройти. І виходить така плутанина. Ну, взагалі це жах. Якщо це в силах міської ради це питання вирішити, було б дуже непогано, тому що це не діло. Ви прийшли пів дев'ятої і походили там, де аналізи здають. Я не знаю, чи ви були. От, власне, де аналізи здають? Там була черга, аж на третій поверх по сходах люди вистроїлися, тобто діти здавали аналіз мазок на ентеробіоз. Ви спробуйте трьохрічну дитину потримати 3 години в цій черзі, щоб він стояв, щоб він дочекався все ж таки, щоб зайти в цей кабінет. Дуже хотілося б побачити, як наші чиновники, так звані, тут з дітьми стоять в тій самій черзі і здають ті самі аналізи. Лікарі кажуть, що батьки самі накручують ситуацію, адже профогляд дійсний півроку. Чому тягнути до останнього? Ті, хто приходили у червні, у чергах не стояли, запевняють у поліклініці. Зараз ажіотаж, бо до початку навчального року залишаються лічені дні, тому й назбирується велика кількість людей. З нашої особистої історії, так як в нас зараз черга на садочки є, і так як ти не впевнений, що ти попадеш в садочок, в який ти займав чергу, ну ви знаєте, так, електронна черга. І коли в останній момент просто знаходиться якесь місце в садочку, і тебе бігом посилають по лікарях, тому що, щоб то місце не втратилося, то, відповідно, це не відкладення, а це просто змушені ми так чинити. Якщо тут є батьки, які оформляються в школу, в садочок, проходять профогляди, бо вони потрібні пройти для школи, то це можна було і 1 червня зробити, і 1 січня. Канікули закінчилися. Розумієте? Це не має значення, ми виходимо тоді, коли нам зручно. Звичайно. Ну, от всі в кінці літа згадали, що їм щось потрібне. Через то... Добре, це що, нам зробити 15 чоловік і решту зробити чергу? Керівництво поліклініки запевняє, що черги не щодня. Бувають збіги обставин. 2 тижні перед тим, як я приходила з малою, тут можна було пролетіти. І тут завжди постійно, як ти казав, ото за 2 тижні до школи і до садочку такий ажіотаж. Повірте мені, я сьогодні прийшла на 9:30, я вже пройшла все. Мені лишився тільки один ендокринолог. В нас проблеми, які виникають на сьогоднішній день. Це здача аналізів на ентеробіоз в основному. Чому складається така ситуація? Діло в тім, що більшість дитячих дошкільних закладів ціле літо були закриті. І згідно стандартів і вимог МОЗ України, дитина, яка більше місця не відвідувала дитячий садочок, вона повинна здати аналіз кал на яйцеглист і мазок на ентеробіоз. А це, враховуючи, що в нас близько 9,5 тисяч дітей відвідують дитячі садочки, а половину з них знаходилася в селі. Оце, отже, з 10-15 серпня по 1 вересня ми приблизно повинні обслужити біля 4 тисяч дітей. Значить, черги там є, працюємо ми з 8 до 10 години, і практично до 10 години всі діти проходять цей. Наприклад, після вчора у нас було на ентеробіоз, склалася така ситуація, було близько 100 людей, тому брали аналіз не одна медсестричка, яка штатно бере, а брали в 3 руки, тобто було відкрито додатково ще 2 пункти прийому. І приблизно десь без 15-10 не було ні одної дитини, яка би потребувала далі забору аналізу. За словами Володимира Кучми, майже 70% дітей уже пройшли медогляд. Якби батьки могли організувати свій час і не відкладали до останнього, проблем біля кабінетів лікарів було би менше. Я не задоволена чергами однозначно, але найбільше мене викликає моє незадоволення цей профогляд взагалі. Він не потрібен, це є фікція. І оце, що ми здаємо, ці аналізи, це ще півбіди, але профогляд перед школою, перед садочком, його треба відмінити, він не потрібен. Кожна мама повинна слідкувати за здоров'ям своєї дитини сама. А соціально проблемні сім'ї і мами повинні і стоять на обліку, і їх треба контролювати. Мене особисто, наприклад, не треба і мені тут стояти годину в черзі, щоб попасти лише до ортопеда. Мені це не подобається, неприємно, але я мушу це зробити, тому що так вимагає система.
У коридорі трохи щинився галас, мовляв, і наша знімальна група заважає роботі, спаралізувавши рух. Даним чином ви зробили ще більшу пробку зараз, в даний момент. Ви повинні це вияснити не тут, а до керівництва. Тож ми відвідаємо поліклініку за тиждень. Перевіримо ситуацію ще раз.